У складі збірної України на чемпіонаті світу взяли участь 7 спортсменів з Хмельницької області, каже президент Хмельницької обласної федерації з комбат дзюдзюцу Олександр Марчук. Збірна України зайняла перше командне місце в загальному заліку. Збірна Казахстана досить сильний склад привезли друге місце, і збірна Азербайджану третє. Олена Габарець вже вдруге стала чемпіонкою світу з комбат дзюдзюцу. Свою перемогу присвятила рідним і близьким, ділиться спортсменка. Багатьом кому? Своєму батькові, своїм дітям, своєму любому чоловіку, тренерам. Звичайно, що вітали. Вони мене всі люблять, всі поважають, всі з повагою до мене відносяться, бо знають, що в любій ситуації я можу їм дати причуханки. Так що Олена вже 15 років працює у поліції, проте свої спортивні навички жодного разу не використовувала при затриманні правопорушників, розповідає жінка. Я себе більш впевнена, що відчуваю і знаю, що у будь-якій ситуації, яка б там не була оперативна обстановка, я по-любому знайду вихід з неї і справлюся з любим грабіжником чи будь-яким злочинцем. Спортсменка виховує двох діток. Це є найбільшим стимулом, щоб займатися і ставати кращою, ділиться чемпіонка світу з комбат дзюдзюцу. Те, що в мене ростуть двоє маленьких діток, це, напевно, що основний критерій тому, що показати приклад. Я ще треную маленьких діток по дзюдо від 4 до 6 років. Це теж моє хобі, я від цього отримую задоволення. На такому чемпіонаті Микола Мартинюк вже вдруге здобуває срібло. Цього разу через помилку у фіналі поступився спортсмен з Казахстану. Я домінував цілу сутичку. Як би, може, трішки розслабився і через те поступився. Саме головне, напевно, спортивна ціль – це заслужений майстер спорту. Для цього потрібно два рази виграти світ. На мене на даний момент поки що два других місця, ну будемо йти вперед. Микола Матанюк займається змішаними єдиноборствами вже 6 років. Виступає у різних розділах, каже хлопець. Я вже займаюся 6 років змішаними єдиноборствами і виступаю якби по всіх видах. Що включається? Бразильське джиу-джитсу, комбат джиу-джитсу, бойове самбо, хортинг, ММА. Андрій Хрипунюк став срібним призером чемпіонату світу серед юнаків. Це перше змагання такого рівня, яке відвідав спортсмен. Не допрацював деякі моменти. Звичайно, краще перше, але я задоволений тим, що вийшло. Через щільний графік змагань спортсмени готуються постійно, каже Олександр Марчук. Їхали з чемпіонату Європи з бойового самбо. Тут через 3 тижні. Виходить, знову старт і серйозний старт чемпіонат світу. Зараз також через 2 тижні у нас Кубок України з бойового самбо серед юнаків, юніорів та дорослих. Готуємося завжди. Андрій Гюменей, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.